Вибачте, ваші речі на моєму кріслі. О. Даруйте. От западло. Та ви знущаєтесь мене. Вибачте, мем, пересадіть мене. Ми колись були одружені. 19 років у пеклі. Ми були у шлюбі всього 5. А ще роки лікування. За 4 дні... Наша донька вийде за хлопця, якого зустріла на балі за мільйон кемей від дому. Я тебе зараз поцілую. Я подивилась на нього, іначе прозріла. Це ж мрія усього мого життя. Вона знищить свою кар'єру. Як колись її мати. Тому тільки я можу її зупинити. Він не авторитет. О, шампанське. Так, і мені. Лишайте пляшку. Дякую. Я не дам їй зламати собі життя. Підлаштуємо так, що сама його кине. Це боляче, але нічого не поробиш. Треба оголошувати перемир'я. Крокувати нога в ногу. Лілі! Ви домовилися не вбивати одне одного, доки не вб'єте мене? Ми тут заради тебе, Люба. Крокуємо нога в ногу. Пообіцяй не знущатись. Це не конкурс, хто зжере свиню повністю. Не сваритись. Відійди. І без пасивної агресії. А з агресивною можна? І хропи тихіше. У мене носова смужка. І як це ти й досі без пари? Мамо, тату, це ГД. Омсуастєстю ГД. Клас! Завчила, щоб мене зганьбити. Ти без мене чудово ганьбишся. А це точно не акули? Та не будь таким боягузом. Мені на роботі акул вистачає. Стрибай! Як мене міг вкусити дельфін? Не смикайся. Ти здуріла! Він сказав притискай. Не притискай! Сказав Джордж, я притискаю. То який план? Обручки поцупити. Ну як вони? Засмучені. А ми не помилилися? Не помилилися. Хто ми такі, щоб диктувати Лілі, з ким їй жити? Господи, я від вас в шоці. Ти про що говориш? Обручки знайшла. Де? У мами в сумці. Я так і знав. Що? А ти гаряча штучка. Прошу. Це не для слабаків. Тато не вперше гуляю. Ну, гаразд, давайте відірвемось. А можна щось більш підходяще за віком для цієї парочки? Поїхали. Який з них? Тут тільки один. Я бачу два. А, так. Так! Тільки не це. Перестаньте. Капець. Я молюсь, щоб упав астероїд.